Сегодня у нас очень вкусное меню. Сегодня борщ у нас, ячневая кашка, мясо и бурячок. Перший, другий компот та ще й безкоштовно. У Дніпрі працює соціальний ресторан «Перемога». Отримати комплексні гарячі обіди задарма тут можуть всі вимушено переміщені особи. Соціальний ресторан працює кожного дня з 11 години до 16. Люди приходять до реєстрації, реєструються та приходять сюди коштувати гарячі обіди. У нас на видачі працює десь 5-6 чоловік, поварів та дівчат, які видають обіди, і два адміністратори. Зареєструватися можна на місці або можна самому пройти на посилання та зареєструватися у нашому чат-боті, який ми розробили спеціально для нашого ресторану. Відбувається це дуже просто, займається буквально 5 хвилин. Ви приходите з документами, якщо у вас не смартфон, приходять люди з документами, ми їх реєструємо на бумажні QR-коди. Перелік документів, які потрібні для отримання гарячого харчування, доволі простий. Це паспорт, ІНН та довідка переселенця. Якщо людина тільки приїхала та ще не має цієї довідки, то ми можемо прийняти і без довідки. Меню збалансоване, поживне та корисне. Його розробляє нутриціолог. Наразі кожен переселенець може відвідати соціальний ресторан 14 разів. Пані Світлана користується цією послугою вже втретє. Жінка приїхала до Дніпра з окупованої території Запорізької області. У нас вот в квартире живет двухкомнатная 7 человек. Иногда даже негде приготовить. Не то, что некогда, а негде. Потому что одні те. Поэтому очень мне нравится. Загалом відвідувачі закладу громадського харчування задоволені та кажуть, що це вагома підтримка. Гасло «Об'єдналися заради кожного з нас» діє. І кожен на своєму місці творить перемогу. І ці дівчатка також кують цю нашу перемогу разом з нами. Дуже велике спасибі їм за те, що вони піклуються, за те, що ми маємо можливість не перейматися, де пообідати, де взяти, бо дуже скрутне становище у всіх у нас. Для нас це дуже важливо, нам дуже приємно, що організований такий соціальний ресторан, який допомагає людям. І завжди тут привітливі працівники, і дуже вкусно. Варто зазначити, що соціальний ресторан «Перемога» працює у Дніпрі з 14 жовтня. За цей час було видано більше 5 000 обідів. Щодня сюди приходять близько 400 біженців. Але це не межа. Кожного дня заклад може годувати до 1500 людей. Я запрошую всіх переселенців нашого міста Дніпро прийти та скуштувати наші безкоштовні гарячі комплексні обіди у нашому соціальному ресторані по адресі Мосаковського, 13А. Зазначимо, що відкриття та фінансування соціального ресторану відбулось за гроші меценатів та простих пересічних українців, які надонатили майже 10 мільйонів гривень на забезпечення біженців гарячим, а головне – безкоштовним харчуванням.